Вода камінь точить. Прислів'я про людину, яка з першої спроби не опускає руки. Чи знаються прислів'я миколаївці? Йдемо перевіряти. Вода камінь. Риба. Ножниця бумага. Вода камінь. Пісок. Точить. Вода камінь. Точить. Точить. А що означає? А що означає? Означає те, що якщо капати, потихеньку капати, то буде діло. Сильна вода просто. Це прежде всего. Вода тече, вона уверена в тому, що він в своєму управлінні. І все, що стоїть на преграді в воді, нічого її не переграждає. Але все ж таки з часом. Ну, на все время надо. Терпіння, труд, все перетрут. Медленні усилия, целенаправленні, завжди способствують тому, що можна добитися ожидаємого результату. Настойчивость. Коли можна сказати так? Коли надоїдає, мабуть, сильно. Коли треба подождати. Настроїться, і все буде.